У Народного фронту до діяльності уряду Гройсмана питань немає. Раз. Підстав щодо звільнення уряду Гройсмана я не бачу. Ми постійно зустрічаємося з міністрами, які зайшли і були делеговані від фракції Народного фронту. Якщо у наших колег по коаліції є питання стосовно якихось змін у складі Кабміну з їхньої квоти, будь ласка, запропонуйте, ми готові розглядати. Нам наше головне було при призначенні уряду Гройсмана, ми з ним зустрічалися, з усіма міністрами, кандидатами на міністрів тоді ще, щоб вони продовжували курс реформ, який був розпочаткований в 2014 році, урядом Арсенія Яценюка. Ми голосуємо за всі рішення, ми бачимо, що той курс, який ми взяли на реформування країни, яку не реформували 25 років за всієї незалежності, він продовжується. Не думаю, що він прозвітує. Я вам ще раз кажу, що ми постійно зустрічаємося. Якщо фракція БПП хоче звіту, будь ласка, най запросять уряд, він готовий для них прозвітувати, певно, у них на фракції. Тому що під час Погоджувальної ради чомусь я не почув від інших голів фракцій і груп якихось питань щодо звіту. Комусь хочеться роздмухати ситуацію, як було 2 роки назад. Що зробили? Ми знаємо, скільки витратили грошей для того, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб компрометувати, і марно витратили грошей, для того, щоб компрометувати уряд Яценюка. Що сталося? Те, що ми тоді робили, ми продовжуємо робити далі.